Ніагарський водоспад – це три потужні каскади, розташовані на кордоні Сполучених Штатів та Канади. А зараз декілька цікавих фактів. Ніагарський водоспад далеко не найвищий у світі. Його висота лише 51 метр. Це в 20 разів менше, ніж показник найвищого водоспада у світі Анхеля. І взагалі існує більше 500 водоспадів на планеті, які вище за Ніагару. Але рекорди таки є. Це найпотужніший водоспад в Північній Америці та один з найпотужніших у світі. За секунду через нього проходить, тільки уявіть, 5700 кубічних метрів води. Ніагарський водоспад відвідує чи не найбільша кількість туристів у світі. Щороку до ковід-пандемії ця цифра коливалась від 22 до 30 мільйонів людей. З канадського боку водоспаду майже завжди можна побачити величезну веселку. Головне – встигнути це зробити до заходу сонця, але не раніше 12-ї години. Взимку деякі частини водоспаду замерзають, інколи утворюються велетенські бурульки. Їхній розмір – декілька десятків метрів, а в 1911 році водоспад повністю замерз. В останні роки набули популярності екстрим-стрибки всередину водоспаду. В 2003 році один відчайдуха стрибнув в Ніагарський водоспад без жодних засобів захисту і, на диво, вижив. Назва річки Ніагара, на якій він знаходиться, походить від індіанського «онгіахара», що в перекладі означає «гуркіт води». Шаленим водоворотом річки постійно пересувається риба, але вона не розбивається о скелі. Біла піна внизу безодні створює, так би мовити, м'яку подушку. Водоспадом можна помилуватися з території двох країн – США та Канади. Або відправитись до нього корабликом, який, до речі, курсує тут з 1846 року. Вартість поїздки – 13 доларів. Головне – не забути із собою дощовик та змінні речі. Увесь одяг точно буде мокрим. Тож уперед, мандруйте та побачте найдивовижніші місця нашої планети. Зокрема, потужний Ніагарський водоспад. Одинадцятий канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.